Семеро загиблих, понад 20 поранені. Зранку у центрі Харкова вкотре прийшов руський мир. Російські окупаційні війська завдали варварського авіаудару посеред місця Площі Свободи. Одна з ворожих ракет влучила у будівлю Харківської облдержадміністрації. Президент України назвав Росію державою-терористом. Запеклі бої тривають на Харківщині 6-ту добу. Харків тримається і неодмінно вистоїть. Ранок на годиннику 8. На Площі Свободи у Харкові, найбільшої у Європі, ракета вщент розтрощує частину Харківської облдержадміністрації. У момент вибуху на перехресті багато автівок і люди. Хто тут русский мир ждал слоган России на площади? Ви этого хотели, да? Ми вас предупреждали. Это плохая затея. Много раненых. 500 пока не видно. Внаслідок обстрілу будівлі Харківської ОДА загинули семеро та постраждали понад 30 людей, за словами рятувальників. 11 з них одна дитина – госпіталізовано. І дані постійно уточнюються. Удар по Харкову – воєнний злочин, наголосив президент України. У середмісті не було ніякої військової цілі, як і в тих житлових районах, що зараз кожної секунди знаходяться під прицілом ворога. Після крилатої ракети, якою ударили по Харкову з Білгорода, ракети, яка поцілила у Площу Свободи, обличчя нашого Харкова. Це терор проти міста. Це терор проти Харкова. Терор проти України. Закликаємо всі держави світу негайно і дієво відреагувати на цю злочинну тактику агресора і проголосити, що Росія здійснює державний тероризм. Вимагаємо повної відповідальності для терористів в міжнародних судах. Ударна хвиля вибила вікна в кількох корпусах університету Каразіна. Постраждали й Харківська філармонія, оперний театр та житлові будинки. Харків, за словами глави держави, друга після столиці мішень Росії. Тут обстріли не вщухають. А внаслідок останнього зруйнована лікарня, є загиблі. Йому нічого інакше не залишається, як отак підступно творити військові злочини. Бо наша армія сильна, ми стоїмо на позиціях. Фактично його вже наступальні ресурси вичерпані, перемога буде за нами. Ворогу теж де переливки. З останніх перемог ЗСУ збили літак окупанта, що бомбардував Харків. Бореться і місцеве населення. У Куп'янську на Харківщині, де мер здав місто окупантам, сьогодні люди підняли український прапор на будівлі міськради. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».